стем від французького поцілунку. Французький поцілунок на сцені, будь ласка. Раз, раз. Батарейку поміняти, почекайте, будь ласка. Як мікрофон, мікрофон. Один. Гриша, готові. Стоп. Стоп, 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 Гриша. Один. Один. Гриша, поехали. Друзі, уявіть собі, звичайна рівненська школа, три дні до Нового року. Уявилися, пан фізрук і пан трудовик, де вас три дні носило? І взагалі, через нам міського виділило 3300 гривень на новорічний вовник для дітей. Ви щось підготовили? Так, підготовили пісню. Бум! Па-пара-пара-па-пам! Ра! Па-пара-пара-па-пам! Ті! Па-пара-пара-па-пам! Но! Па-пара-пара-па-па-бу-ра-ті-но! Ви нічого навіть не змінили! І взагалі, що це за трудовик, який не може забити з гостя в табуретку? Це я не можу, так? Так, я не можу. Я перепрошую, ви можеш знову щось відкривати?
що ми хотіли сказати нашим стемам. Вася, давай!